Сергій Кривонос вчиться у Сумському аграрному університеті, щоб стати ветеринарним лікарем. На кілька місяців студент-третьокурсник вирішив змінити виш і приїхати до Полтави. Сергій зізнається, захотів спробувати, як дають знання в іншому місті і де краще вчитись. Я тут навчався півтора місяця. Я вивчала практично ті самі предмети, але були й нові для мене предмети, яких ще не вивчали ми в Сумському аграрному університеті. Що це за предмети? Це предмет, як основа рецептури. У нас він був об'єднаний із фармакологією. А також ми тут вивчали спеціальні методи дослідження тварин. Другий предмет, зазначає студент, у Полтаві також вивчають більш розгорнуто та самостійно. Знайшов хлопець для себе певні плюси та мінуси. Тут пари дещо довше, на 5 хвилин цього. У нас на 5 хвилин менше. Ну, як це трохи мінуси. А так тут проходить менша нагрузка на студента. У нас в СНАУ більше заняття на добу. Тут так трохи легше. Обмінятися студентами аграрних вузів Полтавського і Сумського – ініціатива, яку першими в Україні підтримали ці виші. Проект називається «Внутрішня мобільність студентів аграрних вищих навчальних закладів». Його підтримала рада ректорів цих вузів одноголосно. У нас дуже популярно сьогодні їздити за кордон, вчитися десь в Європі по програмах академічної мобільності, але ніхто не хоче подивитися, як відбувається навчальний процес в межах нашої країни, навіть, можливо, в межах міста, тому що і викладачі різні, і викладання різні, дисципліни все ж таки різні, тому що навчальний план формується в кожному навчальному закладі окремо. 6 студентів із міста Суми захотіли приїхати до Полтавської державної аграрної академії. Натомість до сусіднього міста поїхали полтавці. Навчання тривало один семестр. Студенти діляться враженнями, позитивні моменти, якісь, можливо, їхні побажання для нашого навчального закладу. Нам цікава думка, дійсно, не тільки тих студентів, які тут вчаться, а й тих студентів, які приїхали із іншого закладу, для того, щоб ми могли порівняти. Керівники аграрної академії обіцяють зібрані матеріали опрацювати і висвітлити у вигляді інформації. 10 переваг і недоліків навчання у різних вищих навчальних закладах аграрної освіти.